просвітяти. Я президент Полтавської торгово-промислової палати. І метою нашого зібрання є презентувати нові форми роботи палати і залучити до цієї роботи нові підприємства Полтавщини. Що ми зробили і яким досвідом хочемо поділитися? Наприкінці квітня і початку травня ми перебували з робочим візитом в Грузії. В робочому візиті брав участь я як президент палати, а також представники комітету з питань туризму, культури та інновацій при Полтавській торгово-промисловій палаті. Основною метою було вирішення нагальних питань експорту продукції на кавказькі і євроазіатські ринки для наших виробників. Виробників Полтавщини, виробників членів Полтавської торгово-промислової палати та її партнерів. Першим таким блоком це було доручення наших провідних підприємств машини і вагонобудування Крюківського вагонобудівного заводу, Кремінчуцького сталеварного заводу, групи компаній ТАС, які виробляють залізнодорожні цистерни. Є зараз велика проблема промисловості в тому, що вони вміють і можуть робити свою продукцію, але є проблема її збуту. Тому за її долученням ми зустрілися в декількох департаментах залізничних шляхів Грузії, зустрілися з керівництвом і власниками електровагоноремонтного заводу у Тбілісі та вагонобудівної компанії Грузії. Провели перемовини і з'ясували, що да, дійсно, декілька років назад в Україні закуповувалася продукція, яка виробляється нашими провідними підприємствами. Але в зв'язку з деякими причинами, об'єктивними та суб'єктивними, зараз це знаходиться практично на нульовому рівні. Знайшли причину, чому при проведенні тендерних закупівель грузинські дороги требують банківську гарантію або Банка Грузії, або Європейського банку. І я як фінансист розумію, що для наших підприємств це досить довго та досить дорого. Тому ми, поспілкувавшись з підприємствами Грузії, вирішили, що можна зробити пілотний проєкт і створити торгову дім України на території Грузії з метою реалізації продукції наших підприємств не лише на території Грузії, а й країни, які знаходяться поблизу. Азербайджан, Казахстан, Узбекистан, тому що транспортний потік, який до часу наших не військових дій з Російською Федерацією. Він пролягав через Російську Федерацію. Зараз він не пролягає, транзиту немає, тому весь шлях продукції проходить через два порти. Це порт Батумі і порт Подік, тобто Грузія. Мало того, ми спільно з вагонобудівною компанією Грузії підписали меморандум про співпрацю в напрямку можливої участі наших компаній в тендері на закупівлю вагонів не лише в Грузії, а й в других країнах з метою зборки або будівництва вагонів на їх мощностях. Тобто українські комплектуючі, які виробляються в Україні, а це і сталеливарна продукція, яка не виробляється в Грузії і не виробляється тому ж Азербайджані, наприклад, і в той же Арменії. Вона може бути привезена на територію Грузії, і там вона може бути зібраний вагон з відповідними сертифікатами, відповідними документами і надана заборка. Тому такий меморандум ми підписали. З нашими підприємствами ми і далі будемо проводити цю роботу. Вважаємо це досить непоганим кроком у вирішенні хоч би якої потреби підприємств з метою реалізації їх продукції. Також ми зустрілися з торгівельними майданчиками
і великими підприємствами, які мають більше 200-300 магазинів на території Грузії. Вони також зазначили, що останнім часом української продукції стало менше. Хоча 5-6 років тому вона практично складала 70%, а зараз десь 20-25, а то й 15. Тому також вони підтримали ідею створення торгового дому, який допоможе в реалізації продукції на ринках Грузії і на ринках других країн, які знаходяться поблизу. При цьому ми ще зустрілися з президентом Торгово-промислової палати Грузії, а також зустрілися з президентом Торгово-промислової палати Аджарії. При цьому вони запропонували розробити необхідний пакет документів для створення українсько-грузинської торгівельної палати на території Грузії з метою просування наших товарів, робіт та послуг. Ми підтримали цю ідею. Цю ідею вже підтримала торгівельна промислова палата України. Я вважаю, підприємства Полтавщини її підтримують. Тому в недалекому часі ми презентуємо торгівельну палату українсько-грузинську, яка на меті буде мати головну таку мету – це реалізація товарів, робіт і послуг на ринках інших країн. Також ми підписали з цього приводу меморандум з регіональною аджарською торгово-промисловою палатою і намітили шляхи розвитку наших взаємовідносин. Тому такий блок промислово-торгівельний, де ми ще представили такі підприємства, як Диканське печиво, представили такі підприємства, як Кулініч, які знаходяться на території Полтавської області, і другі підприємства, які нам надали каталоги, листи з проханням представити їх на грузинському ринку. Ми це зробили і отримали зворотній зв'язок, і на сьогодні досить чітко розуміємо, як необхідно працювати на цьому ринку і на ринках Кавказького і Азіатського басейну. Полтавська торгово-промислова палата започаткувала нове направлення – це направлення туризму. Тому був створений комітет з питань культури і туризму при Полтавській торгово-промисловій палаті, який розробив маршрути наші, маршрути Полтавщини, які ми презентували в Грузії. При цьому Полтавщина і Грузія історично – це, скажімо, дуже рідні не тільки країни, а й регіони. Тому що на території Грузії довгий час жила і працювала весь Україна. На території Полтавщини в Миргороді працював Давид Воробишвілі, де він похований, де є музей в Миргороді. Тому ми презентували маршрути, які будуть цікаві для грузинського туристу. Презентували їх в Асоціації туризму Грузії, презентували їх в Аджарській асоціації туризму, а також підписали меморандуми з Асоціацією туризму Грузії і компанією «Мегапалас» міста Батумі, яка якраз має декілька готелів, має свою сітку туристичних маршрутів і має своїх замовників на проведення туристичних мероприємств. Вважаємо цю роботу достатньо успішною. Наше посольство в Грузії надало нам практичну допомогу з приводу перекладу наших буклетів на грузинську мову, які і далі будуть презентуватися на території Грузії з метою розповсюдження і з метою промоції маршрутів туристичних наших українських серед грузинських замовників. Ще хочу вам розповісти про те, що Торгово-промислова палата розпочала і підтримку різнопланових соціально-культурних проєктів. Одним з таких є міжнародний конкурс «Змагаємося за нове життя», присвячений пам'яті Лесі Українки. Він був проведений, і так трапилось, що одним із номінантів, переможцею, стала Валерія Індрійченка, яка зайняла перше місце, це учень 116-ї загальноосвітньої школи міста Тбілісі. Тому спільно
з надзвичайним уповноваженим послом України в Грузії паном Ігорем Долговим. Ми запросили сім'ю Валерії і вручили їй відповідні листи подяки і нагородили її почесним дипломом та подарунками з метою популяризації нашої культурної спадщини не лише в Україні, а й за її межами. І ось хочу вам сказати, що в чому сьогодні ми зібралися, тому що сьогодні ми якраз завершили перший етап свого цього плану. Тільки що ми приїхали з Миргорода, спільно з посольством України і послом України у Грузії ми провели спільне покладання квітів. Вони поклали квіти в Тбілісі з українською діаспорою, в вишиванках, з нашими українськими прапорами до пам'ятнику Давиду Воробішвілі, а ми з місцевою владою Миргороду поклали квіти до пам'ятника Давида Воробішвілі в місті Миргород. Тобто таким чином ми завершили перший етап свого плану розвитку не тільки ділових, а й культурних відносин з Грузією. Плануємо далі їх розвивати шляхом створення українсько-грузинської торгової промислової палати. І також хочемо презентувати подію, яка станеться 2, 3, 4 липня у місті Горішній Плавні, де буде проведений міжнародний ярмарок форум «Плавні текстиль Україна нова». Це буде міжнародний захід під патронатом торгівельно-промислової палати Полтавської державної обласної адміністрації, під патронатом міського голови Горішніх Плавнів, на який вже приїдуть і грузинські підприємці, і приїдуть грузинські культурні діячі, а також ми запросили композиторів, які дуже гарно не лише можуть написати пісню, але й заспівати грузинською мовою. Тому вважаємо за потрібне проінформувати спільноту Полтавщини про ці заходи. Просимо долучатися до нашої роботи. Полтавська торгова промислова палата завжди відкрита для бізнесу, для засобів масової інформації і спрацює тісно в співпраці з владою і з усіми місцевими органами самоврядування. Дякую за увагу. Тепер, якщо є питання, відповім. Будь ласка, яка кількість членів зараз у вас чи учасників торгового промислової палати? 219 членів торгово промислової палати Полтавської області. І переважно яким вони бізнесом займаються? Якщо раніше це в більшості був бізнес великий, тобто практично всі підприємства і Кременчука, і Лубини, і Миргорода, і Полтави, да, це крупні підприємства, де 1000, 2, 3, 5 працюючих. Зараз ж їх стало працювати менше. Це не лише підприємства крупні, а й учбові заклади, і практично всі учбові заклади Полтави є членами Полтавської торгово-промислової палати. Ми є засновниками агенції регіонального розвитку спільно з закладами освіти полтавськими. Також зараз стратегічно ми взяли курс на малий і середній бізнес. Ми взяли курс на креативні індустрії, тому що необхідно дати цьому розвиток. Великі підприємства, скажімо так, їм важко, але в них є якась подушка безпеки ще. Трохи, може мала, вони ще можуть собі дозволити повоювати в Верховній Раді, в комітетах, запросити депутатів Верховної Ради. А малі підприємства, підприємства креативної індустрії, туризму цього не можуть. Тому ми, скажімо так, відкрили двері для цих напрямків роботи і досить активно їх популяризуємо і допомагаємо їм. А якщо брати таких дрібних чи середніх підприємців, чим може Полтавщина бути цікава для Грузії? Я маю на увазі не заводи, а... Да. Тобто, що я хочу ще вам розповісти. На сьогоднішній день ми промоніторив ринок, зрозуміли, що невеличке підприємство може виробляти 5-6 тонн там, чогось, да? Там, 3-5 коробів чогось. І якщо він самостійно повезе цю продукцію в будь-яку країну, це досить дорого. Податки, збори, таможня, розрахунки і таке інше.
Ми зареєстрували торгову марку «Кращі товари Полтавщини» за Полтавською торговою промисловою палатою. Безкоштовно готові її надавати нашому бізнесу. Для чого? Для чого створюється торгова палата українська-грузинська? Для того, щоб невеликі виробники, які хочуть експортувати, ми їх зібрали в єдиний пул. Забезпечили їм транспортний засіб, зробили збірний груз, і вони потрапили тоді вже на ринок. Вони зекономлять на логістиці, на брокерських послугах і на всьому іншому. І можуть бути представлені під єдиною маркою, що дасть можливість далі розвивати їм бізнес не лише в Грузії, а й, ну, і далі, да? А потім ніхто в них їх марку, ну, забирати не буде, вона там буде. Просто буде видно, що це товар з Полтавщини, що це якісна продукція. До цього повинні звикнути всі, хто буде її коштувати або носити. Да? І таким чином попробуємо. А що підприємець має зробити, щоб отримати таку марку? Отримати які документи? Марку. Торгову марку? Так. Звернутися до нас. Всього це нас. Платна якась послуга? На сьогодні. Чи будеш день, членом палати, це безкоштовно.